Доброго дня. Я Пустовий Павло Олександрович, учень 7 класу Роменського загальноосвітнього ліцею номер 1 слухач наукової секції радіоелектроніки та приладодобування. Я хочу представити проект «Прилад для вимірювання магнітної індукції – теслометр». Мета моєї роботи – розробка приладу для вимірювання магнітної індукції. Завдання моєї роботи – розглянути поняття магнітного поля, ознайомитися з будовою та принципом роботи приладів для вимірювання магнітної індукції, розробити структурну схему та принципову схему, виготовити прилад для вимірювання магнітної індукції. Далі прошу розглянути силові лінії магнітного поля соленоїда. Коли на соленоїд надається напруга, то це лінії, силові лінії магнітного поля. Вони обводять його, як показано стрілочками. Далі розглянемо структурну схему мого приладу. В нас головний блок Arduino, плата з мікроконтролером, і від неї відходить 3 гілочки. LCD-дисплей, датчик хола, і джерело живлення. Далі розглянемо принципову схему приладу для вимірювання магнітної індукції. Вона складається з плати Arduino, рідкокристалічний індикатор, 2 ряди по 16 символів. Для вимірювання магнітної індукції застосовуємо датчик Холла. І щоб на індикаторі встановити 0, ми використовуємо резистори R1 та R2. Ось вони. Ми можемо бачити зовнішній вигляд плати Arduino, зовнішній вигляд датчика Холла, далі зовнішній вигляд LCD-дисплея, далі розглянемо блок-схему алгоритми роботи приладу. Коли вмикається прилад, підключаються всі бібліотеки, щитується основна програма з порту А0, виконується вирахування магнітної індукції, розрахунки, і виводиться на дисплей. Далі розглянемо графік залежності. Було проведено графік, зроблено графік. Коли в котушку вводили датчик Холла, всередині котушки була максимальна індукція, і вона спадала з мінусу до плюса. Далі ось наш зовнішній вигляд приладу, і розглянемо висновки. Розглянуто поняття магнітного поля, проведено знайомство з технічними рішеннями з даної проблеми, розроблена структурна та принципова схема приладу для вимірювання магнітної індукції, обрано середовище програмування, розроблено алгоритм роботи приладу і створено робочу програму. Виготовлено прилад для вимірювання магнітної індукції. Розроблено вказівки по проведенню практичної роботи з приладом. Оброблено результати вимірювань і зроблено висновки. Розроблений прилад можна використовувати на лабораторних роботах з фізики. Тобто, актуальність моєї роботи полягає в тому, що коли в школі вивчається магнітна індукція, то на лабораторних роботах можна користуватися приладом. Дякую за увагу.